Друзі, ми повернулися до прямого ефіру. Як завжди, з вами Інна Савіцька, Віктор Дяченко. І у нас в студії вже є гість, якого ми раді представити. Це Сергій Мицик, заступник директора з навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв, а також кандидат культурології. Тож ми вітаємо вас. І перше питання, яке хочеться вам задати, спитати про роботу вашого коледжу, чим займаєтесь взагалі, для того, щоб анонсувати нашим телеглядачам. Так, напрямок. Дякую за питання. Дійсно, робота у нас дуже плідна, незважаючи на те, що ми навчальний заклад. Здавалось би, основне завдання наше – це навчати, але, незважаючи на це, ми, скажімо так, дуже активний, соціально активний навчальний заклад, тому будь-яка культурно-мистецька акція, яка відбувається на Миколаївщині, яка відбувається в Україні, ми активно беремо участь. Це і державні свята, це і ювілейні дати, це ну, будь-які заходи, шевченкіяни, які проводяться в місті і в області. Завжди наші студенти, наші творчі колективи беруть участь і презентують наш навчальний заклад, презентують Миколаївщину, Україну презентують. Отож, ще таке одне запитання, я думаю, воно можливо трохи компрометивне, тому що пам'ятаємо, що Миколаєвом ширилися чутки, що культуру, взагалі не розбираючись, що це, чи коледж, чи університет, закривають в Миколаєві і все. Така паніка була. Так, була величезна паніка. Отож, від, скажімо так, першої почути правду. Людини вже хотілося почути, розвіяти цей міф, можливо. Дійсно, була така інформація, це Міністерство освіти і науки України виставило, що закривається Миколаївський коледж культури, Київський університету культури. Я наголошую, Київського університету культури, не наш коледж. Наш коледж – це окремий навчальний заклад, комунальний навчальний заклад, який працював, працює і буде працювати. Ми чекаємо абітурієнтів, ми чекаємо запрошення, ми будемо, ну, беремо участь і працюємо. Навчальний рік добігає вже кінця і хотілося б спитати, які досягнення було здобуто? Так, були в цьому році у нас досягнення. Перше досягнення – це ми провели ювілейний концерт нашого оркестру народних інструментів «Південна рапсодія» в рамках фестивалю «Золота струна». Взагалі це був не ювілей оркестру, а ювілей цілої комісії кафедри народного інструментального мистецтва. Ну, а останнє досягнення – буквально декілька днів тому наш колектив, народний академічний хор, жіночий хор імені Світлани Фоміних повернувся з Німеччини, з міжнародного фестивалю, де здобув друге місце. Ми вас вітаємо. Так, і здобув спецприз за автентичне виконання творів, хорових творів. І дійсно конкуренція була велика. Були колективи з різних континентів. І США, і Азія, і Африка. І ось наша Миколаївщина, наш колектив зайняв друге місце. Тому це для нас ми пишаємося. Це не тільки ваша перемога, це перемога Миколаївщини та України. Звісно. Взагалі всюди вона в Миколаїв, Ukraine, коледж культури. Тому це дуже приємно було. Які взагалі спеціальності, тому що ми торкнулися цієї теми, представлені у вас, які напрями навчання? Дійсно, у нас є два напрями навчання – це культура і мистецтво. За напрямом мистецтва ми готуємо декоративно-прикладне мистецтво. Це майбутні художники, виконавці і керівники аматорських колективів, творчих студій. І викладачі початкових мистецьких навчальних закладів з декоративно-прикладного мистецтва, і хореографія, народна хореографія і сучасна хореографія. З напрямом культура ми готуємо майбутніх фахівців за такими спеціальностями, як народний хоровий та сольний спів, академічний хоровий спів, режисура, видовища театралізовані заходи, народне інструментальне мистецтво, також у нас є бібліотечна справа і організація діловодства. Коледж, хотілося задати питання. Коледж культури і мистецтв, тобто ви вивчаєте людей культурних, мистецтвознавців. Хотілося б дізнатися, чи є якісь у вас предмети таких точних наук, чи діти, які до вас йдуть після 9 класів, або хто хоче просто здобути якусь освіту у вашому коледжі, вони приходять до вас, вони навчаються тільки мистецтву, чи є якісь базові знання? Ну, перший-другий курс ми ще даємо атестат загальної середньої освіти, тому вони вивчають і математику, і фізику. Але починаючи третій-четвертий курс, це лише мистецтво. Перші два курси – це для них смерть. Математика для культури – це... Ну, не смерть, але рахувати гроші треба. За послуги треба брати гроші. Тому і математика теж потрібна. Але все ж таки, переважна більшість навчальних дисциплін – це культурно-мистецького спрямування. Коли ми кажемо абітурієнтів, в нас навчаються відпочиваючи.
Хоча неправильно, тому що стати хореографом, стати вокалістом треба дуже багато працювати, але це на задоволення. Ви сказали таку фразу, що за послуги необхідно брати гроші. Чи є якесь, чи можуть знайти роботу після випуску з вашого коледжу ваші випускники? Дійсно працюють. Наші випускники працюють і в російському, і в українському театрі, і акторами, і артистами балету. Працюють і в ляльковому театрі, працюють у всіх закладах культури, всі бібліотеки, це наші випускники, всі клубні заклади, всі нічні клуби. Наші випускники, МСІ – це наші випускники, і за кордоном – знов-таки наші випускники. Тобто на сьогодні, ви знаєте, якщо ти хочеш працювати, якщо ти вивчився, ти знайдеш собі роботу, тебе будуть запрошувати, буде попит на тебе. Чи є якісь проблеми зараз із напрямами освіти, наприклад, бібліотечна справа або там документоводство, так? А ще ці, наприклад, напрями навчання, вони, можливо, не добирають собі абітурієнтів? Ну, я зрозумів запитання. Справа в тому, що у нас конкурс невеликий, тому той мінімум державний ми набираємо. До нас приходять абітурієнти, і ми запроваджуємо. А, можливо, ще якісь є спеціальності, які от попитом на сьогодні мало вже користуються? Чи все ж таки, в основному, ви йдете за тенденціями? Що потрібно, те і... Так, ми, як то кажуть, ми в тренді. Ми створюємо бренд для того, щоб бути в тренді. Друзі, ми повернулися знову з вами і нагадуємо для тих, хто ще не долучився до нашої програми, що в нас в гостях Сергій Мицик, заступник директора з навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв, кандидат культурології. До музичної паузи ми обговорювали роботу коледжу. Зараз хотілося б дізнатися плани на майбутнє. Дійсно, є плани на майбутнє. Перш за все, це продовжувати створювати і, звісно, створити потужну навчально-методичну творчу базу. Та база, яка буде єдина на Миколаївщині, яка готуватиме працівників культури. Буквально ось з вересня місяця до нас приєднують Центр підвищення кваліфікації, тому ми будемо займатися підготовкою, перепідготовкою та підвищення кваліфікації працівників культури. Це говорить про те, що ми станемо потужною базою, навчально-творчою, методичною базою для Миколаївщини. Ви вийшли трошки вже за рамки звичайного коледжу. Вийшли за рамки звичайного коледжу. Ми будемо дуже гарним, потужним, великим і соціально активним коледжем для Миколаївщини. Ну, я хочу сказати і підкреслити, можливо, повторитися, що на сьогодні так і є, тому що який би захід не відбувався, це найчастіше або чи каштанові скверчі, будь-який захід на радянський, завжди звучить студенти коледжу культури і мистецтв, які активно беруть участь. Вони і ведучі, вони танцюють і співають. Тому дякуємо вам за те, що маєте таку соціально активну позицію. Бажаємо ще більше наснаги. Студентів в такому правильному руслі піднімати. Маєте національний дух. Ми дякуємо вам за розмову. Сподіваємося, що це не остання наша зустріч в прямому ефірі. Нагадую для тих, хто ще не долучився, що у нас в гостях був Сергій Мицик, заступник директора з навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв, також кандидат культурології.